Шановні депутати, давайте починати. Зараз за пропозицією громадської організації «Сила матерів» треба не шанувати пам'ять загиблих. Що всі ці спортивні служіння будуть стояти на чому-то в ланці, і хто-то буде відповідати. Тому що висвітлити, що у нас система така. Построїли футбольне поле, бросили, і за нього ніхто не відповідає. Через полгода воно превращається фактично в таку територію, яку необхідно. Поэтому ми определились уже. День працює десь близько 3,5 тисяч гуртків в кожній школі. Крім того, в цих гуртках, які є вдома вчителя, виховується взагалі там по 10 чоловік і мається на увазі, що викладачі цих гуртків задіяні сьогодні на неповну ставку, всього там на 9 годин.